Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події понеділка, 3 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Еспрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні пройти еспрес-тест на ВІЛ можна буде з 10 до 16 години в кабінеті номер 1 управління охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. Ми спеціально зробили це в управлінні, тому що, можливо, для людей є трошки якийсь бар'єр іти в лікувальний заклад. В управлінні охорони здоров'я це все-таки більш таке офісне приміщення. Сюди звернутися простіше, зручніше. 5 грудня планується таке ж саме обстеження на ВІЛ-СНІД всіх бажаючих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. З 10 до 16 так само буде виділено кабінет в міській лікарні, де всі бажаючі можуть пройти обстеження. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. З 27 грудня відбудуться зміни в транспортній мережі міста Хмельницького. Коригування покращить роботу громадського транспорту, адже курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепарев. Там буде додатково, просто додається автобуси маршрут номер 2А, тому що в нас з січня місяця почне працювати великогабаритні автобуси на автобусовому маршруті номер 2. Ну, в нас по рішенню 8 буде. Переможцями є Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». І з 27 грудня автобусний маршрут номер 2 буде вони обслуговувати. В даних корективах буде додатково ми додаємо автобусний маршрут номер 2А малогабаритного класу. Це для належного обслуговування буде даного маршрут. Щоб не робити великий інтервал між машинами, додатково додаємо 6 малогабаритних автобусів. Додаємо вулицю Подільську на автобусний маршрут номер 25 і 25А. Тобто будуть через один графік їздити. Один графік буде їздити по вулиці Героїв Майдану, а другий графік буде їхати по вулиці Подільській. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, в обласному центрі патруль виявив двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. За повідомленням прес-секретаря патрульної поліції, люди в них не травмувалися. На Кам'янецькій, 29, зіштовхнулися «Опель Вектор» та «БМВ», а на вулиці Залізняка, 4, «Фіат Скудо» зіткнувся з «Вольцвагеном Пасат». За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє хлопчиків. Найбільша вага немовляти 3,5 кілограми, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Жіночий баскетбольний клуб вищої ліги «Хмельницький» в шостому турі чемпіонату України зустрічався в Хмельницькому з командою Київського національного університету біотехнологій і природокористування. Хмельничанки поступилися киянкам в обох іграх. Тренер клубу «Хмельницький» Павло Каплун каже, його команда грає в професійній лізі та його гравці – студенти або люди, які працюють. Тому часу на тренування в них зараз обмаль. Кінець місяця, люди на роботі, ніхто не приходить тренуватися. І основна проблема не в тому, що вони там грають щось надзвичайне, а в тому, що вони просто не влучають в коші. Малюй, не малюй комбінації, якщо після цього не може гравчиня з 2 метрів влучити в кошик або забити штрафний кидок. Тренер київської команди Національного університету біотехнологій та природокористування Ірина Євтушенко каже, в складі команди має важку артилерію – професійних гравців із багаторічним досвідом. За словами Ірини Євтушенко, саме вони перебували на майданчику в потрібні моменти зустрічі. Дивилася на счет. Якщо було 15 очок, то я вже сильніших ставила. І це правда, що сьогодні дали більше пограти резерву, дали відпочити основному складу. Ну, гра вийшла гарна. Мені подобалось, тому нема проблем. Наступний 7-й тур чемпіонату України хмельничанки проведуть 8-9 грудня на Київщині у Боярці, де зустрінуться з командою «Мобі».
Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося ми з вами о 8:30, а ефір продовжить ранкове шоу.